Я думаю, що цілком очевидно, що і Єфремов, і інші уникали відповідальності і продовжують багато хто зараз уникати відповідальності, зокрема, ховаючи за депутатськими мандатами. Один із організаторів референдуму незаконно у 2014 році на Донбасі – це нині діючий народний депутат Дунаїв. Цілий ряд інших осіб, Бойко в тому числі, який щотижня літає до Москви. Але вони уникають відповідальності, тому що в них є домовлені з владою, тому що фракція опозиційного блоку голосує за потрібні владі закони, зокрема призначення генерального прокурора, зміни до Конституції і цілий ряд інших законів, які дають можливість президенту узурпувати владу. Саме тому вони уникають відповідальності. Крім того, давайте ж говорити про те, що багато тих людей, які причетні до розв'язання військових дій на Донбасі, до початку російської агресії проти України, вони себе вільно почувають у Києві. Зокрема, організатор, один із організаторів захоплення Луганської ОДА у 2014 році, помічник Єфремова Лінкаров. Він у Києві і не під арештом. Колишній голова Луганської обласної ради Голенко, який приймав рішення, голосував за звернення до Путіна ввести війська, так само спокійно живе в Києві. Колишній мер Луганська Кравченко, який виступав на мітингах в Луганську і закликав будувати барикади, захищати нашу дорогую Луганщину від бандерівців, так само він не живе чи в Дніпропетровську, чи в Києві. Їхні діти тут живуть. Тобто це проблема української влади і українських спецслужб. Якби 2 роки тому, коли почалася ця агресія, на корню задавили той сепаратизм, ми б не мали сьогодні 2 мільйони вимушених переселенців, які втратили свою домівку, свою роботу, свої статки всі, які сьогодні невідомо як виживають, де працюють, як дітей годують, влада цим не цікавиться. Ми б не мали сьогодні розрушений Донбас, не треба було потреби мільярди вкладати колись у відновлення Донбасу. Тобто я веду це до того, що завжди у випадку, коли йдеться про захист країни, про знешкодження сепаратистів, треба діяти жорстко, тому що на вагу стоїть питання життя не лише української держави, а мільйонів українців, ще, речі, які сьогодні потерпають від дій Єфремова і йому подібних. Ще про Арсена Степановича Клінчаєва забули, якого, до речі, ви особисто затримували. Я вже про це щойно сказав, що Клінчаєв, він ходить по Києву. Де він взагалі? По Києву ходить. Ходить по Києву? Так, ходить по Києву. Щоправда, сьогодні, коли я спілкував в Генеральній прокуратурі і сказав, що якщо ви затримали Єфремова, то ви маєте негайно затримувати Клінчаєва, для того, щоб він дав свідчення за командою Єфремова, як вони захоплювали Луганську ОДА в 2014 році. Мені сказали, що Клінчаєва СБУ знайти не може. Я не виключаю, що Клінчаєв міг уже зникнути після затримання Єфремова, або, наприклад, його могли прибрати. Адже Клінчаєв – це колишній помічник Єфремова, дуже цінний свідок, і міг би дати багато інформації про сепаратистські рухи, які були і є на Луганщині. Все-таки головна причина, на вашу думку, чому нинішня правляча верхівка така гуманна до людей, яких ми можемо з повним правом називати колаборантами? Той же Клінчаєв, взагалі Клінчаєв відверто агресивно україноненависницький настрої він сповідував завжди, скільки його знаю. І там багато таких. От чому вони такі гуманні? Це от все рука Москви? Москва каже, чи є в них якась, влада вбачає якусь користь в цих людях? Пане Сергію, я не вважаю, що зрадники, подібні до згаданого вже Клінчаєва, варті занадто багато нашої уваги. Ми говоримо про те, що лише та країна здатна перемагати, яка може себе захистити. Тобто це питання до професійної діяльності правоохоронних органів, до адекватної оцінки ситуації в Україні. Ми готові розмовляти з ким завгодно, але коли взяли зброю в руки, коли відкрили кордон силою, коли здали частину країни ворогу, то розмовляти немає про що. Є кримінальний кодекс, є Конституція України, де чітко записано, що захист країни – священний обов'язок кожного громадянина України, і той, хто зрадив країну, має за це безумовно відповідати. Так чому тут їх не досі... один Клінчаєв, тут десятка людей. Чому їх досі не притягнули до відповідальності, я вже сказав. На мою думку, причина очевидна – це домовлені з нинішньої влади з попередньою владою.